Жестокое ограбление в Киеве. Неизвестный мужчина напал в магазине на продавщицу и нанес ей множество ножевых ранений. В полиции говорят, женщина защищалась и только поэтому осталась жива. Грабитель забрал деньги и скрылся. Пострадавшая сейчас в больнице, поймать преступника по горячим следам не удалось. Після отриманих побоїв жінка знепритомніла, а зловмисник забрав із каси 2,5 тисячі гривень та втік. Нападникові на вигляд 35-40 років, зріст близько 180 сантиметрів, повної статури. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на якомога швидше затримання правопорушника.